Дмитро Іванов, номер 10, Unreal Mobi. Твій експрес-підсумок після сьогоднішньої перемоги твоєї команди. Дуже вдала для нас гра. Ми реалізували майже всі награні комбінації, які в нас були. Ми готувалися до цього матчу, розбирали суперника, було пару теоретичних занять. Поспілкувалися з хлопцями, виповнили все, що просив тренер. Я думаю, наша перемога заслужена. Вас здивував чимсь суперник? Ну, це була центральна гра п'ятого туру. Дуже добрий суперник, гарно рухається по майданчику. Видно, що хлопці грають в футбол вже довго. Але ми були готові до їхніх комбінацій. Трошки прочитали їхні комбінації і закономірно виграли. Конкретно за рахунок чого була здобута ваша перемога? Тому що перемога 1-5 – це серйозна перемога. Конкретно за счет того, що ми забили 5 голів, вони один. Дуже конкретна відповідь. Вітаю вас з перемогою і удачі в наступних матчах. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Ліга брендів України», ставте лайки цьому відео. Також підписуйтесь на наш Instagram «Ліга брендів України». Не забувайте відмічати дзвіночки, так, щоб не пропустити жодного відео на нашому YouTube-каналі. І нагадую вам про те, що «Парімач» є титульним спонсором «Ліги брендів». «Парімач» – грають вони, перемагаєш ти!